У ці хвилини о 13-й на лінії розмежування в зоні АТО мають перекрити всі автомобільні залізничні шляхи. Таке рішення ухвалила Рада нацбезпеки і оборони на екстреному засіданні. Секретар РНБО Олександр Турчинов запевнив, жодних диверсій і провокацій на Донбасі не допустять і закликав усіх небайдужих контролювати виконання рішення Ради нацбезпеки. Деталі засідання РНБО знає Олексій Гомон, він зараз на зв'язку. Олексію, то що саме ухвалили, розкажи подробиці. Олександре, нещодавно завершилося засідання Ради з питань національної безпеки і оборони. Обговорювали, зокрема, питання так званої блокади Донбасу і застосування санкцій щодо банків із часткою російського капіталу, які діють на території України. Голова Ради Олександр Турчинов повідомив нам, що було прийнято рішення про повну заборону перевезення вантажів через лінію розмежування як залізницею, так і автошляхами. Це рішення було зумовлене, за його словами, зокрема, з загостренням ситуації в зоні антитерористичної операції і захопленням українських підприємств в окремих регіонах Донецької та Луганської областей. Заборона вступила в силу з першої години дня. Пропоную послухати. Тимчасово до реалізації пунктів 1-2 комплексу заходів з виконання Мінських домовленостей від 12 лютого 2015 року, а також до повернення під українську юрисдикцію захоплених підприємств, припинити переміщення вантажів через лінію зіткнення. Кабінету міністрів України невідкладно забезпечити припинення переміщення вантажів через лінію зіткнення, окрім тих, що мають гуманітарний характер та надаються українськими та міжнародними гуманітарними організаціями. Президент Петро Порошенко, який теж був присутній на засіданні Ради з питань національної безпеки і оборони, під час обговорення так званої блокади Донбасу звинуватив її учасників у дестабілізації ситуації, зокрема в тому, що тепер вугілля, яке блокадники не пропускали на територію України, відправиться до Російської Федерації. Пропоную послухати. Пробні ешелони з українським вугіллям вже пішли з окупованих територій в Російську Федерацію. За півтора місяці блокадники не наблизили, а віддалили перспективи повернення цих районів. Не посилили, а послабили вплив України по той бік лінії зіткнення. Не розвіяли прищеплені російською пропагандою страхи серед наших співвітчизників. Щодо санкцій проти банків із часткою російського капіталу, які працюють на території України, то Олександр Турчинов заявив, що за добу Національний банк України і Служба безпеки має проаналізувати їх діяльність і визначитися із обмеженнями. Нагадаю, що питання щодо санкцій постало після того, як президент Путін підписав указ, який визнає на території Російської Федерації дійсними паспорти самоназваних ЛНР та ДНР. Тож тепер власники таких паспортів можуть стати клієнтами російських банків. Олександре. Олексій Гомон, про засідання РНБО. Рада нацбезпеки заборонила переміщення вантажів через лінію розмежування і припинила транспортне сполучення з ОРДЛО. Рішення Ради нацбезпеки і оборони привітали у штабі блокади торгівлі з окупантами. Утім, його ще вивчатимуть, повідомив новинам на першому керівник штабу. Уже потім, каже, вирішать, як діяти далі. Ми повинні розуміти, про що йде мова, вивчити цей документ, зібратися на засідання штабу, прийняти рішення. Сам намір ми схвалюємо, що там буде, як воно буде діяти, тому що дуже багато запитань. І заяви президента було чути, що він говорить про тимчасове всього рішення перше, друге. Говориться про те, що до моменту повернення під українську юрисдикцію підприємств. Яких підприємств, не зрозуміло.